Святкування розпочали о 12:00. Участь бере близько 100 аматорських колективів. Понад 2000 учасників із 20 громад, 13 районів, 4 міст. Сьогодні на святі учасники демонстрували різні жанри народної творчості. Кращі колективи з хореографії, вокалу, театральні колективи, майстри народної творчості. Колектив «Джерело» представляє Департамент праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. Наш ансамбль фольклорний, от ми виступаємо з такими давнішніми інструментами. Вихованці Миколаївської дитячо-юнацької школи для осіб з інвалідністю сьогодні грають у настільний теніс. На Соборній площі і параолімпійська чемпіонка 2016 року з настільного тенісу Наталія Косміна. Спортсменка говорить, що сьогодні хоче надихнути миколаївців займатися спортом. Це реакція в настільному тенісі. Навчити швидкості, реакції. Це реакція в настільному тенісі. Навчити швидкості, реакцій, наполегливості, психології в першу чергу. Учасники Скоблевської об'єднаної територіальної громади представляють декілька жанрів народної творчості – вишивання, рукоділля, пісні. Руслан Ладан із села Українка привіз з собою до Миколаєва вироби з металу. На кольчугу пішло десь 4,5 місяця, на корабель десь 2 роки. Свято тривало до 18:00. Наприкінці святкування всіх присутніх пригощали триметровим святковим короваєм, фруктами та овочами з фруктово-овочевої карти, які зробили флористи та декоратори. Випічку, фрукти та овочі для короваю та карти привезли учасники з Миколаївської області, з міст, сіл та об'єднаних територіальних громад. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.